Міні-пасіку на блокпосту у Запоріжжі обладнав нацгвардієць. Рід диких бджіл знайшов під час патрулювання території разом із побратимами, розповідає військовослужбовець з позивним «Пчеловод». Ставили лестницю, це десь приблизно на висоті 4 метрів. Ставили лестницю, покропивали водою, щоб вони не улітали, не розлітались. І струхували їх в ящик. Зловити диких бджіл було нескладно, адже вдома має близько 50 своїх вуликів, розповідає військовослужбовець на прізвисько «Пчеловод». Бджолярством займається 5 років. У мене дядько займається бджолами. Він мене якось раз взяв на пасіку і мені дуже сподобалося. І я теж собі захотів розвести бджіл. Зараз за домашньою пасікою доглядає батько нацгвардійця. Він же тим часом облаштував ще одну на місці служби. З матеріалами для вулика та захистом допомогли волонтери, каже пчеловод. Пильцу, от поле тут цвіло, соняшник, і вони з нього зібрали. І в окружності 5 кілометрів пчели літають і збирають мед. Мед збирає ще 3 дні та пригощає побратимів. Медокачки немає, тож просто вирізає шматочки стільниками, розповідає бджоляр. Такими кусочками нарізаю, а вони потім відстраюють. Бджолина сім'я поступово розростається, тож у планах побудувати ще один вулик. До холодів буде його утеплювати та за необхідністю підгодовувати бджіл, каже пчеловод. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.